Вони – учасники гурту, що творять свою музику для Бога, адже в усіх сферах їхнього життя він є найважливіший. Особливої колоритності репертуару надають тексти пісень та різноманітні народні інструменти. Запрошуємо ближче познайомитися з учасниками нашої життєвої історії – гуртом «Кана». Сьогодні Олексій і Христина – молоде католицьке подружжя, яке щодня спільно прославляє Бога, бо саме любов до Нього з'єднала їх. Спочатку в один музичний гурт, а потім і в одну сім'ю. Я насправді ніколи не думала, що дружусь з Олексієм. Взагалі ніколи. Я теж ніколи не думав. Я в своєму житті завжди все хотіла вирішити логічно, правильно, якось, так, як би це мало бути. І я розумію, що це наш шлюб, наше одруження в моєму житті – це теж якийсь такий, якесь чудо таке Боже, на яке, слава Богу, моїх логічних розстановок уже не вистачило. І я розумію, що насправді в цьому моменті десь сказав, Боже, все, я тут уже нічого не розумію, Бог почав діяти. Коли я йому віддала цей простір, нарешті, то Бог зробив чудо. І я розумію, що, наприклад, це найкраще, що він, напевно, зробив за останній час в моєму житті. А починалось усе, коли монах-капуцин Григорій Лігенза позбирав молодих талановитих християнських музикантів з України і повіз їх на навчання до Польщі, де перший виступ викликав великий фурор. Було так, що ми заграли там кілька пісень, і потім нас попросили ще одну заграти. Ми кажемо, є одна така недопрацьована. Ми заграли цю пісню, там як могли, так заграли. І був такий цікавий момент, що люди навіть не хлопали, вони були просто в шоці. А потім, давайте ще раз. Ми її ще раз грали. Я так ще додам. Мені здається, що це такий був момент в той час нашої слабкості. Ми не сподівалися, що українська пісня з українськими мотивами, з тими коломийками, гуцулками дасть такий результат. Тобто тут показується навіть теж кусок Святого Письма. В нашій слабкості діє Бог. І той момент, власне, якийсь такий був перший доказ Бога, що ми робимо ту справу, яку маємо робити. Наступний день до нас підійшов один менеджер такого християнського гурту New Life M, і басист з нього сказав, слухайте, ми приїдемо на Україну, будемо разом з вами зробити такий спільний тур. І саме в той момент постало питання взагалі створення гурта, бо в нас була збірна, ми себе взагалі не називали жодним гуртом, просто були музиканти з різних міст, насправді, які входили в школу християнського життя в різних містах України. І географія була просто широчезна, один між одним були по 600, по 500 кілометрів. І просто ми в той вечір сіли і вирішили, що треба щось робити, і створилась Кана, так добровільно-примусово, тому що хлопці сказали, ми до вас приїдемо, будемо грати спільне турне. Експериментальний і на тоді унікальний музичний гурт такого гатунку створився у 2005 році. На початку ідея об'єднатись музикантам з різних міст виглядала божевільною. Але для Бога немає нічого неможливого. Так і почалось нове життя. Життя для Нього. З того моменту, коли ми почали вже називатися Каною, ми досить довго проводили разом багато часу, постійно. Особливо з періоду початку травня до кінця вересня, то це ми фактично майже увесь час були разом. Жили в машині, тусувались по монастирях різних. І ми фактично сформували таку спільнотку, міні-спільнотку, в якій ми
було дуже багато дискусій, в якій ми багато молилися, в якій ми постійно, ну, перебуваючи один з одним, притиралися, обтесували один одного. І я скажу, для мене, ну, на даний момент це хіба найкращий зразок спільноти, який я взагалі мала, тому що це не тільки раз прийшов в тиждень на зустріч, помолився там в навервочці чи на службі, а треба було жити разом. І це були різні люди взагалі з різними ментальностями, різним способом виховання, з різних церков, зрештою. І насправді в кожного була якась своя позиція, там, ну, улюблені святі і тому подібне. І нам доводилося просто вчитися бути християнами з різними людьми просто, ну, щодня. Кана переживала різні моменти. Через неї пройшло трохи музикантів. Але завжди вона об'єднувала людей, метою яких було грати для Бога і прославляти Його. Якщо є суспільство і має якусь потребу, а ми маємо якийсь талант, який нам дав Бог, і можемо відповісти на цю потребу, яке має суспільство, то цим ми маємо і займатися. Ми музикант. Те, що ми пишемо, Бог нам дає якісь натхнення, тексти, пісні. Тексти дуже часто просто або з внутрішнього переживання Бога, або з Біблії. І ми їздимо по дуже різних місцях. І просто про це вже нема навіть таких на концертах бар'єрів. Ой, треба подумати, що сказати, чи щось такого плану. Ми просто вже говоримо, бачимо, що нема сенсу не говорити про Бога, бо це є, ну, те, чим ми живемо, намагаємось жити. І воно просто виходить зсередини. І в ті осередки, особливо до молоді в основному, ми доносимо Слово Боже, скажімо, євангелізацію чи апостольство такого чину, такого способу, ну, через пісні і слово між піснями. І це важливий інструмент, якщо його правильно використати, то воно дає свої плоди. Ну, треба бути ще свідомим того, що не можна покладати на музику, скажімо так, якихось гіпернадій. Це не є інструмент такої євангелізації, знаєте, що я вийду зараз, заграю і всі навернуться. Ні. Це має бути там проповідь, має бути якесь слово. Але ми просто бачимо, уже віримо спочатку, а потім вже бачимо цю дію, що музика, вона діє в якомусь такому просторі, нам, можливо, невідомому, нам невивченому. Просторі людського серця чи людської душі, де щось її там якось зачіпає і якусь там струну, розумієш? Музику, ми граємо музику, в людини є серце, у псалмах часто написано, що якби серце – це там струни такі, які налаштовуються. Вони починають вібрувати, чимось віддає, і людина, опа, вона про щось задумалась. Це не буде якогось такого миттєвого, що о, все, я послухав Кану, я навернувся, я тепер вірю в Христа. Не буде такого. Ми цього є свідомі. Але ми є свідомі того, що граючи цю музику, відбувається певна духовна боротьба, яку ми не бачимо, але ми в цій боротьбі беремо участь. Бог тобою користується. І це дуже круте відчуття. І знаєте, це таке відчуття місії. Бо не всі можуть бути священниками, не всі можуть йти в монастир, але якось кожен може чимось, ну, якби служити Богові через щось. Ну і ми якусь таку нішу знайшли. Гурт активно співпрацює з різними християнськими церквами, допомагаючи притягувати людей до Бога та показувати їм його велич та красу. Ну, для нас насправді зараз абсолютно не є проблема співпрацювати з чи з православним, чи з протестантом, чи Риму, чи грекою і так далі, і так далі. Головне, щоб це була людина, яка шукає Бога. І тоді з цією людиною ми завжди знаходимо спільну мову. Ми співпрацювали з баптистами, з п'ятидесятниками, зараз у нас скрипач п'ятидесятник. Ми як Кана і взагалі як музиканти, ми ті, хто робимо екумінізм, ми не говоримо про нього, ми не є якась спілка, що там щось розповідає, і тільки це все на папері. Ми це робимо. І нам, я просто, ну, взагалі в середовищі християн, ми так крутилися там, коли в Києві були, було все одно, з якої ти конфесії. Якщо ми граємо для Бога, нас це об'єднує. Все. Не було взагалі ніяких питань. У доробку натхненних Богом музикантів вже 4 альбоми та безліч нових ідей. Проте незмінним є наповнення музики українськими етномотивами.
Нас, Кану, як таку, наштовхнув на діяльність польський гурт. І дуже важлива річ, про яку ми, підлітки, якось так не дуже задумувались, бо ми, як дурні, намагались вібрати в себе все, що нам подавали. Америка – так, крута музика, Польща – крутий джаз. І ми це все слухали, ми хотіли так само грати. А ну, музиканти New Life Music нам постійно, і це, слава Богу, дякую їм за це, вони з самого початку нашої творчості просто звернули нам увагу на дуже важливу річ, що ми є українці, і українці мають свою, як і кожен народ, специфіку музичну. І якщо ми будемо в своїй творчості насправді використовувати цей такий дух народний, музичний, етнічний, тоді ми будемо мати насправді ну, успіх, якщо так можна сказати, в лапках, але та музика, яка буде виходити від нас, вона буде найнатуральніша, найприродніша. Часто людей засліплює успіх, і вони забувають про Бога. Але тут все навпаки. Він був і залишається на першому місці. І музиканти відкриті на всі його плани. Ну, Боже, це твоє. Нема Кани, ну то буде щось інше. І я зараз, наприклад, спокійна в цьому плані. Я знаю, що я хочу співати. Співати для Бога, я розумію, що це йде зсередини. Чи це буде Кана, чи це буде потім якийсь інший проект. Чи це взагалі не буде музичний проект, а буде щось, якась інша, інший вид діяльності, то це буде той місце, де мене буде ставити Бог.